вітання! В ефірі денний випуск новин на 51-му телеканалі. У студії Тетяна Концевич. У Кривому Розі через смерть учасника бойових дій Володимира Близнюка поліція відкрила кримінальне провадження за статтею щодо неналежного виконання професійних обов'язків медичним працівником. Цю інформацію підтвердила інспектор відділу моніторингу Криворізького відділу поліції Оксана Бронецька. Нагадаємо, учасник бойових дій Володимир Близнюк помер в ніч з 7 на 8 липня у 16-й міській лікарні. 27 червня він оголосив голодування через те, що йому не надали безкоштовно необхідні ліки. Випадків дифтерії на Дніпропетровщині не зафіксовано. Про це повідомив лікар-інфекціоніст Володимир Чумак. За його словами, останні факти цього захворювання були у 90-х роках минулого сторіччя. В Україні цього року зафіксовано кілька випадків захворювання на дифтерію. Останній з них стався на Чернігівщині. Там з дифтерією до реанімації обласної дитячої лікарні потрапив 11-річний хлопчик. З 13 липня школяру ввели 8 доз дифтерійного антитоксину та підключили до апарату штучної вентиляції легенів. Зараз він знову дихає самостійно. Лікарі поки залишають його в реанімації, остерігаючись ускладнень. Останнім часом потік дітей на вакцинацію дифтерії збільшився в зв'язку з ситуацією в області. Про випадок захворюваності на дифтерію повідомляємо кожного із батьків. Працюємо активно з відмовниками, попереджуючи про наслідки цієї хвороби. Більшість дітей і дорослого населення не мають щеплення від дифтерії. І це сприяє циркуляції цього збудника і розвитку різноманітних клінічних форм цього захворювання. Якщо вже є перші дзвіночки в інших областях, то можливий розвиток дифтерійного епідпроцесу і у нас в Дніпрі, що звертає на себе увагу, що при перших захворюваннях з боку ротоглотки, чи це ангіна, чи ларинготрахіт і особливо паратонзилярні абсцеси, хворі повинні обстежувати на дифтерію. Це чистий антропоноз, тобто передається від людини до людини. Інкубаційний період складає від кількох днів до 5-6 днів у середньому. Спортсмени з авіамодельного гуртка Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Андрій Мировіцький та Володимир Гереш готуються до закриття сезону. Це буде Кубок України з авіамодельного спорту. Відбудеться він восени у Києві. Раніше у Франції, де проходив чемпіонат світу з авіамодельного спорту серед кордових моделей, Андрій Мировіцький та Володимир Гереш зайняли 4-те місце. Екіпаж Андрія Мировіцького і Володимира Гереша готується до виступу на Кубку України з авіомодельного спорту. Напередодні спортсмени повернулися з Франції, де проходив чемпіонат світу серед кордових моделей. На змаганнях вони зайняли 4-те місце серед юніорів. Є такий клас гоночних моделей. Саме цей клас вони представляли. Там є екіпаж, пілот і механік. Пілот – Мировіцький Андрій і механік – Гереш Володимир. У центрі кола стоїть пілот. У руках в нього є ручка, від якої відходять два троса. Через систему кінематики, систему качалок і тяг він управляє так само, як літаком. Пілот бере ручку на себе, руль висоти піднімається вверх і літак летить вверх. Так само пілот ручку бере від себе і модель летить униз. Пілот екіпажу Андрій Мировіцький разом з механіком Володимиром Герешем займаються у гуртку з авіамодельного спорту Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. У парі працюють 2 роки. На чемпіонаті світу вони змагалися серед юніорів, де було представлено 50 екіпажів з різних країн світу. Змагання були дійсно складні, адже це набагато вищий рівень, ніж у нас в Україні. Досить таке складно літати з екіпажами, які вже займаються багато років і виступали не один раз на міжнародному рівні. Але це мені принесло особисто для мене дуже великий досвід в моєму плані і в плані мого розвитку в цьому спорті. Модель складається з таких собі частин. Ці частини всі робляться, на в даній моделі робляться з вугля, з карбону. Вони залишаються в форми, пресуються і згодом склеюються. Модель дуже класна, тому часу ми витратили небагато, але налаштування мінімальні, підлаштувати ручку під саму модель. Більше було
справ роботи з моторами, з бак-системами, з пальним. Саме з цією моделлю літака спортсмени виступатимуть на Кубку України, який закриє цьогорічний змагальний сезон. Ірина Хижа, Володимир Паламар, Оксана Ващенко. Новини 51-го. У Запоріжжі обласний художній музей отримав у дарунок 12 робіт родини митців Форостецьких. Картини та текстильні вироби поєднані стилістично. Загалом у колекції музею понад 100 робіт родини. Детальніше про них дивіться у сюжеті. Картини Володимира Форостецького, що надійшли до музею, відтворюють легенди, міфи та оповіді Запорізького краю та України. Зокрема, у циклі «Великий степ», «Князі Київської Русі», у центрі також козак та історична пам'ятка «Кам'яна могила». Так, отримати музей такий скарб. Отримати такий скарб у колекцію музею дуже знаково та престижно. Ми дуже вдячні усій родині Форостецьких, які прийняли таке рішення передати нам ці роботи. Родина Форостецьких дуже знакова для нашого Запорізького краю. Володимир все життя присвятив історії нашого краю, як дуже давній, так і сучасній. Що цікаво, в його роботах ми можемо бачити дуже багато деталей та елементів, образів. Там, де виділений центральний образ, можна також побачити орнаменти, деталі, які характерні для того часу, який зображений на картині. Це все дає завершеність роботі і говорить про глибокі знання автора про той час. Людмила Форостецька ніби доповнювала тему, яку малював її чоловік, зовсім в іншому стилі. Це декоративно-прикладне мистецтво. Якщо це шкіра, то вона десь перефарбована, перероблена. Для музею особливими є саме ці картини, бо вони завершують колекцію Володимира Форостецького. Тепер ми зможемо прослідкувати весь творчий шлях художників, тому що в нас є роботи раніше, ранні роботи і ті роботи, які були створені в останні роки життя Володимира Васильовича. І я сподіваюся, що, можливо, і Людмила Сергіївна знайде в собі сили далі творити і далі нас дивувати своїми творами. І, можливо, ми і більш пізні роботи її також отримуємо. До речі, я хочу сказати, що в нас збулася мрія. Ті роботи, які були на виставках, які ми мріяли отримати в музеї, але це було ще не на часі, ми маємо зараз. Ті два казкові птахи Людмили Сергіївни, це була наша така, ну, дійсно, ми хотіли мати у своїй колекції і зараз ми маємо. Нові надходження поповнять музейний фонд. У планах і їхня виставка. Анастасія Безземельна, Олег Стригунов, Оксана Ващенко. Новини 51-го. За повідомленням комунального підприємства «Аульський водовід», з 6 години ранку 8 серпня по 6 годину 10 серпня 2018 року буде припинено постачання питної води промисловим підприємствам та житловому фонду міст Дніпро, Кам'янське, Верхньодніпровськ, Верхівце, веселище міського типу Кринички, а також споживачам сільськогосподарського комплексу, які забезпечуються питною водою від підприємства «Аульський водовід». Відключення водопостачання пов'язане з проведенням ремонтних та профілактичних робіт. На вказаний період Аульський водовід рекомендує створити необхідний запас води. Липня о 19:00 на фестивальному причалі зустрічатимуть учасників мотозаїзду «За єдність України». Заплановано, що байкери підпишуть державні прапори України та кримсько-татарського народу. Потім їх передадуть до міста Маріуполь 36-й окремій бригаді морської піхоти та до села Чонгар. Нагадаємо, мотопробіг єдності 2018 стартував з Ужгорода 23 липня. У планах байкерів проїхати 2700 кілометрів. Завершиться мотозаїзд у Запоріжжі на острові Хортиця. На цю годину це все. Зустрінемося о 17:00 на 51-му телеканалі.